Настільки кіношних новин давно не було. Джуліан Ассанж, головний хакер планети, все-таки потрапив до рук поліції. Аж 7 років він жив у посольстві Еквадору в Лондоні. Навіть на вулицю не міг вийти, бо одразу був би затриманий. Ассанж – найбільший, ну, одні кажуть, ворог, інші – злочинець для Америки. Чому ж Вашингтон настільки зацікавлений у тому, щоб кинути його за грати? Матеріал Світлани Чернецької. Він пручався і кричав, що нікуди не піде. Скотланд-Ярду довелося застосувати силу, щоб доправити Ассанжа до відділку. Семеро кремезних чоловіків за руки й ноги винесли журналіста з будівлі. Це незаконно! Це вперше за 7 років Ассанж залишив посольство Еквадору. 2012-го засновник Вікілікс прийшов сюди просити притулку і відтоді не виходив за його межі. 7 років у 4 стінах. Ця будівля стала для нього і прихистком, і в'язницею. Еквадор з радістю прийняв Ассанжа, адже той був знаменитістю, виводив на чисту воду американських високопосадовців. Сайт Вікілікс, який заснував Ассанж, опублікував сотні тисяч шокуючих секретних документів Пентагону та Держдепу США. Найбільшу популярність засновнику Вікілікс принесло ось це відео, на якому американські вояки в Іраку розстрілюють мирних жителів. Ассанж спричинив один із наймасштабніших витоків державних таємниць. У США його визнали ворогом народу, та журналіста це не зупинило. Наступний рік буде так само насиченим. Ми вже підготували понад 1 мільйон документів до публікації, які вплинуть на кожну країну у світі. Еквадор до захисту біженця поставився відповідально. У посольстві активували операцію під кодовою назвою «Гість». У приміщенні встановили секретні камери спостереження. За безпекою Ассанжа цілодобово стежили 2 охоронці, щоб слідчі його не вивели, бо Скотланд-Ярд розглядав і варіант штурму. Утім, останні роки операція із захисту перетворилася на операцію зі стеження. Вікілікс розсекретили масштабну шпигунську операцію проти Джуліана Ассанжа в посольстві Еквадору. Це втручання в приватне життя містера Ассанжа. Камери спостереження фіксували кожен його рух, кожну зустріч, записували всі розмови. Після зміни президента в Еквадорі влада країни не приховувала невдоволення гостем. Звинувачували в неохайності та навіть небажанні піклуватися про власну кішку. І дедалі більше виникало претензій до втручання Ассанжа в міжнародну політику. Той активно писав у соцмережах і коментував усі поточні події, поки йому не відключили інтернет. Через поведінку містера Ассанжа терпець Еквадору увірвався. Він встановив заборонене електронне обладнання, заблокував камери спостереження, ображав охоронців. Також він дістався до посольських файлів з безпеки без дозволу. Не забуваємо, що Еквадор витратив з червня 2012 до вересня 2018 $5 817 000 американських доларів на службу безпеки та майже $400 000 на медичні послуги, їжу, прання і юридичні консультації. Тож у четвер вранці Еквадор офіційно скасував надання притулку і запросив Скотланд-Ярд заарештувати Ассанжа. Утім, це не стало несподіванкою. Еквадору необхідна допомога США, особливо МВФ, адже економіка країни в рецесії, а уряд загруз у боргах. Ми дуже занепокоєні кооперацією між Еквадором та Сполученими Штатами щодо кримінального розслідування проти Ассанжа. США не приховують наміру, що переслідування Джуліана Ассанжа – пріоритет і вимагатимуть екстрадиції. Так і сталося. США чекають на видачу засновника Вікілікс. Єдине але – Британія не екстрадує людину, якщо їй загрожує смертна кара. А саме такий вирок світить Ассанжу за шпигунство. Тож Вашингтон вирішує переслідувати Ассанжа за іншою статтею – за змову з метою зламу секретного урядового комп'ютера. Максимальне покарання за це – 5 років за ґратами. Спільницею журналіста називають колишнього аналітика армії США Челсі Меннінг. Вона відсиділа 7 років за передачу секретних документів Вікілікс.
А минулого місяця її знову відправили в тюрму за відмову свідчити проти Асанжа. Челсі Меннінг піддавали тортурам. Це підтвердив спеціальний доповідач Хуан Мендес. І ми маємо серйозні і обґрунтовані підстави вірити, що те ж саме чекає на Джуліана Асанжа. Юристи Асанжа заявили, що оскаржуватимуть екстрадицію. Тим більше, що договір між Британією і США забороняє видачу за політичні злочини. Це небезпечний прецедент для всіх медіаорганізацій і журналістів світу. Це означає, що будь-який журналіст може бути екстрадований для переслідування у Штатах за публікацію правдивої інформації про США. Та спершу з Асанжем розбереться Лондон. Тут його визнали винним у порушенні умов звільнення під заставу. Ми сьогодні показали, що ніхто не стоїть вище закону. Джуліан Асанж аж ніяк не герой. Він ховався від правди роками. І це правильно, що його майбутнє вирішить британське правосуддя. Йдеться про іншу справу, що не стосується Вікілікс. У Швеції Асанжа звинуватили у зґвалтуванні. Вимогу про екстрадицію розглядали в Лондоні, де на час слухань чоловіка випустили під заставу. Але він порушив умови звільнення, коли заховався в еквадорському посольстві. За це йому загрожує до 12 місяців за ґратами. Саму ж справу у Швеції закрили 2 роки тому через відсутність звинуваченого. Джуліан Асанж залишається дуже суперечливою особистістю. Одні вважають його героєм та борцем за справедливість, інші – зрадником та шукачем слави. Зрозуміло одне, вже зовсім скоро відбудеться розв'язка цієї кінематографічної історії. Втім, не факт, що це буде хеппі-енд. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці тижня, Британське бюро телеканалу «Інтер».